Це про досвід лікування цукрового діабету у свого сина Георгія розповідає Руслан Гудкевич. Цю хворобу у його сина виявили у 5-річному віці. Нині Георгію 6. Дуже було тяжко привикати. Перший рік був на дієтах взагалі, бо у нас ще були дуже не такі високі цукри. Нам не могли призначити навіть інсулін. Тепер хлопчикові вводять цей препарат. За рівнем цукру у крові сина, додає чоловік, він з дружиною стежить за допомогою ось такої системи моніторингу. Показники одержують на смартфон. Кожні 7 хвилин воно передає на телефон. Телефон, в свою чергу, якщо в нього є інтернет, він може передавати на телефон любому з батьків. Про досвід догляду за дитиною лікарям розповіла черкащанка Олена Плакуща. У її доньки діабет виявили у 3 роки. Олена говорить, якщо постійно стежити за здоров'ям дитини, її життя нічим не відрізняється від однолітків. Конфети їдимо. Ми їмо цукерки, торти їмо, відвідуємо дитсадок, плаваємо, купаємось, ходимо на гімнастику. Цю зустріч організували, аби показати і батькам, і медикам, що успіх лікування діабету у дітей перш за все залежить від родини, розповідає головна ендокринологиня області Надія Нестругіна. Дитина ж знаходиться весь час вдома, дитина знаходиться в дошкільному закладі, в школі, і весь час вона контактує із мамами. І мами коригують інсулінотерапію, вони харчування забезпечують дитині, і сім'я повинна бути навчена. Лікарка додає, нині в області на цукровий діабет хворіють 270 дітей. Ольга Гуржій, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.